Зараз ми направляємося в місто Бахмут. Там ми маємо зустрітися із піхотинцями 24-ї бригади. Вони нині тримають оборону в самому місті. Щоправда, заїжджати в Бахмут ми будемо вже за темної пори доби, тож сподіваюся, нам вдасться заїхати. Ще здалеку видно чорне марево над містом. Розуміємо, Бахмут горить цілодобово. Бої там не вщухають ні на хвилину. Ми плануємо свій заїзд вночі. На цьому наполягають військові. Обережно. Відкривай. Добрий вечір. Добрий вечір. Можна до вас? Так, так, так. Тут кабіна маленька, але відчуваємо. Їдемо. Ми рушаємо на бронетранспортері. Найнебезпечніша частина нашої зйомки – це заїзд і виїзди з міста. Будь-які дороги в Бахмуті і під'їзди до нього окупанти безперестанно обстрілюють артилерією. Інтенсивність цього артилерійського шквалу на під'їздах до міста трохи знижується вночі. Наш броньовик несеться на максимальній швидкості. Я тихо захоплююсь кулеметником, який стоїть у відкритій проймі для зброї. Відчуваємо нехарактерний сморід. Ми заїхали у місто. Давайте, заходьте, немає часу, зараз пиздануть і здохнуть. Заходимо до найближчого укриття. Тут бійці відпочивають після бою. Слава Україні! Героям слава! Доброї ночі! Доброї ночі! Та воно привикається, знаєте, майже тут від початку війни, тут майже всіх пацани від самого першого дня. Там хто поїхав додому ранений. Приїхав зразу назад. Ці піхотинці з 24-ї бригади вже понад місяць б'ються з ворогом у середмісті Бахмуту. Вони вже зараз менше просуваються, тому що їм важко просунутися. Там останні два дні то більш така інтенсивна. Вони стараються, але не виходить все одно. Ну, типу, так, їм просунутися не виходить, але останні два дні то найбільш так. Рушаємо на іншу локацію. Пересуватися містом важко, а надто вночі. Під ногами шматки стін, скла і всього, що вилітало з квартир під час артударів. Просто на майбутнє сказав, якщо щось, то краще до будинку, завжди підбігати до будинку. Атмосферу в Бахмуті словами передати просто неможливо. Впевнена, що картинкою теж. Кожен будинок розбитий, згорівший, запах пепелища і для кожного будинку є пожежа. Ми щойно бачили буквально за кілька десятків метрів звідси і знову будинок горить. Вибухи не вщухають ні на хвилину. У такій атмосфері українські піхотинці не лише тримають оборону, а ще й дають добрячої прочуханки окупантам. У нас є танки, у нас так само є підтримка і старших братів. То головне виявляти своєчасно. Бійці своєчасно виявляють окупантів за допомогою дронів. Їх у небі над Бахмутом десятки. Оператори пташок працюють цілодобово. Ввечері на зміну вилітають ті, хто може бачити вночі. Артилерію потрібно коригувати цілодобово, бо вночі ворог активніший. Активність штурмова більше вночі, тому що не знаю чого, може вони привикли до ночі. Днем їм ніколи не вдавалося проходити нормально. Спостерігаю нічні стріми, от видно, де що горить тут. Після влучань ворожої артилерії займаються квартири в багатоповерхівках. Вони накривають місто дуже добре. Є такі певні періоди часу, що вони дуже-дуже плотно криють. Це суцільна руїна, вони роблять все можливо і неможливо це місто знищити. Був момент в районі 7-5-7 днів, коли обстріли були мінімальні, а потім після цього, от останній тиждень, я кажу, від мінометів до С-300. Та й це ще далеко не все. До запалювальних боєприпасів, якими ворог всипає частину міста, яку контролюють українські бійці, піхотинці вже звикли. Жорстко.
Фосфор – це, мені здається, вже настільки привично, що наші хлопці просто доповідають, як у нас артобстріл, у нас фосфор. Привична справа. Вчора пілотам прилетів якийсь газ, не знаю. З ними все нормально, але просто там тошнота, рвота в них було, отаке, і запах аміаку. Будь-які пересування містом небезпечні, рухатися треба швидко. Через те, що довкола висотні будинки, звук розсіюється між ними і неможливо зорієнтуватися, наскільки далеко був вибух. Хлопці просять не зволікати, але в темряві це робити складно. Ми в якийсь багно влізли, мені здається. Тихо, не? Ой! Швидше. Це вже поруч. А тут я не бачу. Часом доводиться просто перечікувати. Нині окупанти в Бахмуті діють малими групами, аби прощупати і знайти найменш захищену ділянку для свого подальшого штурму. Ділянку фронту, яку тримають піхотинці 24-ї бригади, теж не раз намагалися штурмувати. Щоправда, з досягнень ворога хіба що величезні втрати. Після штурму ми так приблизно прикинули, то було десь біля 100-120 двохсотих ми нарахували. Відбили разом з союзними підрозділами. Драка була така хороша, декілька годин вночі. Якщо так підрахувати, скільки вони втратили тут особового складу, техніки, просто, як скажемо, надавити не якістю якоїсь там, не хитрістю, а просто навалою і все. Російське командування свою навалу не рахує і не шкодує. Ми не можемо собі дозволити такі втрати. Бахмут виконує свою роль на фронті до тих пір, доки це є доцільним. Свою роботу виконуємо, тобто перемалуємо їхню живу силу. У місті, яке вже й містом назвати не можна, бо тут суцільна руїна, досі перебувають місцеві мешканці. Ще місяць тому на відріз відмовлялися виїжджати. Однак, коли лінія зіткнення підійшла до їхніх будинків, стали просити про евакуацію. Швидко настрої почали мінятися, коли по їхнім хатам почало прилітати, то вони вже самі до нас приходили, хлопці, евакуюйте нас і таке інше, і так далі. Тобто вивозили когось? Ой, ми дуже багато, наш підрозділ дуже багато вивіз. Я навіть зіб'юсь з рахунку, я думаю. Це десяток чи більше десяток? Та де, півсотні точно. Попри пекельні обстріли, штурми, руйнування і постійні пожежі, піхотинці у гарному гуморі і точно впевнені у своїх силах. У нас вийде, а по-іншому, для чого тут стояти? Бійці так само наші налаштовуються боротися з противником, давати достойну відсіч. Ніч минула швидко, і до світанку ми маємо виїхати з міста. Однак це не так легко. Заходьте всередину. Із третьої спроби ми таки добігли до нашого броньовика і виїхали з українського Бахмуту. Але бійці залишаються і щосекунди, як титани тримають оборону у місті. Дякую, щиро. Щасливо. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева, Донецька область, 5-й канал.